Зараз з нами на зв'язку Михайло Федоров, віце-прем'єр-міністр з інновацій, розвитку освіти, науки та технологій України. Пане Михайле, доброго ранку. І хочеться, щоб ви розповіли нам про новітні українські розробки та розвиток галузі. Чи легко зараз знаходити підходящі дрони? Яка варіативність взагалі є вже в Україні? Скільки їх? От ми тільки що анонсували, що ще 3 тисячі FPV-дронів передали силам оборони, вони вже на фронті. Це через «Юнайтед-24» «Повернись живим» був спільний проект «Єдність». Перші 3 тисячі вже на фронті, ще буде 7 тисяч дронів. Сьогодні, якщо відповідати на ваше питання, приблизно 200 компаній, які виробляють БПЛА в нашій країні, вони з'являються, здається, що кожного місяця нові компанії. Тобто у нас є окремий проект Brave One, який надає гранти для того, щоб такі компанії отримували невеличкі кошти на старт. Плюс венчурні фонди з'являються в Україні, які фінансують, в тому числі там і з відомими підприємцями з різних країн. Плюс збільшується фінансування зі сторони держави, Міністерством оборони і іншими органами, силами оборони, які закуповують БПЛА. Тому сьогодні ми бачимо, що кожного місяця є певний прогрес, і деякі будуються нові заводи, вони там не анонсуються по телебаченню, не викладається фото, але вони постійно з'являються, і ми бачимо, що спроможність зростає по виробництву. Але ми бачимо, що і в росіян зростає спроможність, і ми бачимо, що сьогодні потрібно ще більше дронів на фронті. Тому, чесно кажучи, ранок починається і день закінчується тільки з однією думкою, як ще більше виробляти БПЛА в нашій країні, що ми можемо зробити з точки зору інновацій, податків, збільшення фінансування, залучення партнерів, як ще більше генерувати дронів для наших сил оборони. Михайло, а у зв'язку з цим я хочу уточнити, і це питання, я знаю, хвилює багатьох. Чому в росіян, до прикладу, вдалося поставити на конвейер там 3 моделі, і вони їх виробляють? У нас велике різноманіття модельного ряду, але поки що конвейер, ну, якщо він і є, то в десятках, не в сотнях. Ну, насправді є конвейери в тисячах вже на місяць, і я вам скажу по секрету, що в десятки тисячів однієї категорії дронів. Тому просто про це не, ну, такі речі ми не можемо там досить гнучно анонсувати, але справа в тому, що ми знаходимося на іншому етапі розвитку цієї сфери. Тобто росіяни багато років готувалися, розвивали, вкладали гроші в БПЛА. У нас, по суті, ринок відкрився потужно в минулому році. І зараз у нас діє ринкова економіка, з'являється багато компаній, вони конкурують. Наприклад, сьогодні, якщо брати певну категорію БПЛА, найбільше в цій категорії, це конкретний приклад, виробляє компанія, якої ще не існувала в минулому році. Тобто ми відкриваємо ринок, з'являється конкуренція, з'являється багато компаній. І на дистанції ми точно зможемо не те, що нас догнати, росіян, а якщо будемо продовжувати в такому темпі і виробляти більше БПЛА. Тому ринкова економіка плюс підтримка західних партнерів, плюс збільшення інвестицій, підтримка науки, все це може призвести до того, що в нас буде ще більше БПЛА. І після цього, коли ринок більш-менш структурується, можна буде говорити вже про там класифікатор, певні типи, стандартизацію БПЛА. А поки вибухає ринок в позитивному сенсі, нам потрібно підкидувати, знаєте, різною дерегуляцією коштами в цей вогонь цієї енергії. Тобто, поки ринок стандартизується, ви кажете, то це буде спочатку певна, ну і зараз відбувається спочатку певна саморегуляція, так? Тобто ви не хочете втручатися і псувати цей ринок регулятивними якимись методами на початку вже, правильно? Так, але є певні технічні завдання, які доносяться до виробників. Наприклад, що потрібно FPV-дрони там з тепловізорами зараз виробляти. Певна рама повинна бути з певним дюймом, певного розміру, повинен бути певний зв'язок. Тобто є певні елементи стандартизації, але вони не настільки зарегульовані для того, щоб було поле для інновацій, для того, щоб з'являлися ці інновації. І тому мені здається, що держава зараз повинна бути працювати як венчурний інвестор. Тобто вкладати в багатьох виробників, і ця підприємницька енергія, вона точно вистрілить в багатьох проєктів, і вони зможуть побудувати великі заводи, які будуть виробляти десятки тисяч дронів. Тому, фокусуючись на великих виробництвах, потрібно сіяти гроші серед малих виробництв для того, щоб дронів було більше і компанії було більше.
Зрозуміло. До інших тем, більш цивільних, якщо можна так сказати, в дії тепер можна замовити доставку водійського посвідчення. Розкажіть, будь ласка, як працює дана послуга? Так, ми удосконалюємо цю послугу. Вона досить популярна серед українців. Якщо у вас закінчився термін дії водійських посвідчень, там 2 роки, наприклад, ви тільки отримали водійські посвідчення, або ви загубили і потрібно відновити, ви зараз можете в дії в кілька кліків замовити водійські посвідчення. І увага, що досить зручно, це отримати доставку або на пошту, або кур'єром додому. Тобто ми спростили і зробили ще більш зручнішою цю послугу. І хочу нагадати, що ми зараз працюємо, у нас іде активне бета-тестування, взагалі перереєстрації авто. Тобто ви зможете продати або купити авто суто через Дію, і не потрібно відвідувати сервісні центри. Ми досить скоро будемо цю послугу вже запускати. І також знаємо, що Мінцифра працює над стратегією розвитку інновацій в Україні. На чому робиться акцент, на чому основна ставка? Ну, тобто про потенціал ви скажете самі, але коли ми чуємо подібне, що стратегія розвитку інновацій. Попри те, я читаю різні дослідження, люди якраз виступають за витрати грошей в рамках стратегії інновацій, стратегії розвитку держави. Тобто люди підтримують саме ось такий рух. Про що йдеться? Так, зараз формується комплексне бачення, де ми будемо через 3, 5, 10 років, які сфери бізнесу будуть розвиватися, що нам до цього потрібно робити, як нам захистити інтелектуальну власність, які нам потрібні інноваційні або індустріальні парки, які галузі будуть розвиватися. Наприклад, від Мілтеку, про який ми сьогодні з вами говорили, військові технології, там до напрямку там EdTech, онлайн-освіти. Тобто це відповідь на питання взагалі, а куди ми рухаємося, як буде змінюватися структура нашої економіки, як ми будемо підтримувати науку і освіту для того, щоб з'являлося більше інноваційних компаній. І врешті-решт ціль цієї стратегії – зробити так, щоб в нашій країні з'явилися десятки, сотні, найкраще тисячі компаній, які коштують за мільярд доларів і які генерують нову економіку, де люди можуть себе самореалізувати. Тобто нам потрібно почати зміни в цьому напрямку для того, щоб інновації, технології, вони були, служили нам для того, щоб люди ставали більш багатішими, а країна отримала більш сучасну зброю. Тому про це буде стратегія інновацій. Пане Михайло, ще одне питання хочемо поставити. Зараз, зокрема, тільки через Дію можна купити квиток на найпопулярніший потяг Київ-Варшава. Поясніть, будь ласка, цей крок. Чому цілий додаток опікується одним поїздом, по суті, одним напрямком? Ну, це трошки не так. Поясніть. У Дії є функція типова. Це електронний підпис, це унікальна взагалі функція, тому що зазвичай електронні підписи на флешці, там потрібно через ноутбук використовувати, або є хмарні ще окремі. А в Дії є технологія Дія підпис, де ви можете обличчям підписати документ, і він має юридичну силу. Так ось, багато різних бізнесів, у нас 10 тисяч партнерів Дії, які використовують цей сервіс або інші як інструмент. І ось Укрзалізниця інтегрувала цей сервіс для того, щоб перекупити, люди, які купують квитки, а потім дорожче перепередають, не могли цього робити, а тільки конкретна особа, яка купує квитки для себе або своєї родини, вона могла це зробити. І дієпідпис Укрзалізниця вирішила, що є найбільш підходящим інструментом для цієї дії. Ми підтримали, допомогли інтегрувати, і сьогодні ми бачимо, що тисячі людей купують квитки, і немає перекупів, тобто вдалося на зрозуміло. Цьому етапі їх перемогти. Ідея зрозуміла. Михайло Федоров, віце-прем'єр-міністр з інновацій, розвитку Дякую. Освіти, науки та технологій України, міністр цифрової трансформації України, був на прямому зв'язку. А зараз новини.